Відпочинок біля водойм – кращий порятунок від літньої спеки. Проте відпочивальникам варто пам'ятати, що проводити дозвілля на берегах річок може бути не лише весело, а й небезпечно. За даний рік у нас є тільки один потопельник. На щастя, більше не було таких трагічних випадків, але все одно потрібно нам дотримуватися правил безпеки відпочинку на воді, потрібно знати правила і потрібно знати те, що нам не дозволено робити на воді. В першу чергу потрібно пам'ятати, як правильно відпочивати на воді. Потрібно відпочивати тільки в тих місцях і купатися, де є визначені місця органами місцевого самоврядування для купання. Якщо місця не є визначеними, значить там купатися заборонено. Рятувальники наголошують, що першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Аби відпочинок біля озера чи річки був для вас безпечним, потрібно дотримуватися декількох простих правил. В воду потрібно заходити спокійно, не спокійно та повільно, для того, щоб тіло встигло адаптуватися до температури і не виникало різких перепадів. У воді варто знаходитися не більше 15 хвилин, потім виходити на відпочинок і зразу не лягати на сонце загоряти, а краще сховатися в тіньку, щоб не отримати сонячного удару. Після прийому їжі бажано не купатися 1,5-2 години, для того, щоб організм міг відпочити і не перенавантажувати себе. Найбільш дієвим превентивним методом під час відпочинку поблизу водойм є власна обачність і відповідальність кожної людини, кажуть лікарі. Перше, що треба, як витягли людину із води, опустити через коліно вниз, животом вниз і такими сильними рухами, якби ударами по грудній клітці, старатися, щоб чим більше тут та вода вилилася з дихальних шляхів. Вона пасивно виливається, от потім повернути людину на спину і подивитися, чи нема серцевої діяльності, да? Якщо немає пульсації, якщо видно, що широкі зіниці, якщо різка блідність або різка синюшність шкіри, повна нерухомість, тоді треба розпочинати всі дії по реанімації, першій допомозі. Батькам потрібно обов'язково пильнувати своїх дітей, адже вони знаходяться у групі ризику. Якщо ж дитина все-таки потрапила до водойми, кожному варто знати правила надання першої домедичної допомоги. Треба проводити штучне дихання і зовнішній масаж серця. Зовнішній масаж серця робиться на грудині. Середина або нижня третина грудини, вона здавлюється, не треба в області серця додавлювати, іменно по центру грудної клітки на грудину здавлювати приблизно на 2-3 см із частотою 60-80, якщо менша дитинка, в одну хвилину. Якщо то доросла людина, можна 15 здавлювань провести і один вдох. 15 здавлювань і один вдох, рот до рота. Аби не втрапити в халепу під час відпочинку на воді, рятувальники радять перш за все обирати безпечне місце. Якщо стало зле у воді, ногу звела судома тощо, треба голосно без сорому кликати на допомогу. І ні в якому разі не панікувати.